Сьогодні відбувся брифінг тимчасово виконувача обов'язків голови облдержадміністрації Сергія Козира та Херсонського міського голови Ігоря Колихаєва щодо підписаного меморандуму, згідно з яким до кінця опалювального сезону тарифи на опалення та гарячу воду зростати не будуть. Згідно з підписаним документом, до кінця опалювального сезону 2020-2021 років українці безперебійно отримуватимуть опалення, вартість послуги постачання теплової енергії та гарячої води у багатоквартирні будинки протягом нинішнього опалювального сезону не зміниться, зазначив Сергій Козир. Предбачає, що теплопостачальні підприємства гарантовано отримують газ для виробництва тепла та постачання його у домівку громадян впродовж цього опалювального періоду 2020-2021 року. Для цих підприємств передбачена відстрочка оплати за природний газ та компенсація різниці між ринковою ціною природного газу та ціною врахованої в тарифах за тепло. Уряд гарантує, що фінансування компенсації для підприємств теплопостачання не перекладатимуть на органи місцевого самоврядування. Це дійсно значна подія для нас, для нашого міста. І я бачу, що є діалог між владою та мерами міст. І якщо далі будуть чути ту проблематику, яка є на рівні міста, мерів міст, я думаю, що тоді ми підемо значними швидкими кроками для стабілізації і розвитку усього нашого суспільства.